Каждому языку свойственен свой особый тембр голоса. Разные расы, разные тембры голоса. Все закономерно. София, а ты когда-нибудь замечала, что у многих чернокожих есть что-то общее в тембре голоса? Причем эта черта присутствует и у мужчин, и у женщин. Так, а как же? Бо у большинства темношкірих вокалистов от природы специфичный шорсткий тембр, а не лістської гритті, який дуже рідко почуєш у голосі білих вокалістів. Льошу, а ти знаєш, що у темношкірих інша будова гортані? Цим все і пояснюється. Hello from me. Объясняется это тем, что головным резонатором хорошо владеют белые, поэтому у них так превосходно получается классическое пение. Темношкірі співаки, навпаки, неймовірно володіють технікою белтінг, яка дозволяє їм першокласно виконувати соло-музику. Механізми роботи співочого апарату на високих пасажах, позиціях опера і белтінг абсолютно різні. Це важливо розуміти. Get on up, say, Dave, get on up, Pierre, get on up.
Ставьте пальцы вверх и подписывайтесь на наш канал. До новых встреч! Всем пока!